Проаналізувавши тенденції розвитку технічних засобів, енергетичних засобів мається на увазі, що робиться в світі, і ми прийшли до висновку, що є чітка тенденція на енергетичні засоби, які виконують дуже багато функцій. Наприклад, вони поєднують і транспортні операції, і тягові операції, такі як обробітку ґрунту, а транспортні такі операції, як перевезення та внесення органічних мінеральних добрив. Проаналізувавши існуючі тенденції розвитку в європейських країнах, ми зрозуміли, що такі великі потужні автомобільні заводи, як Mercedes, MAN, ну і наші сусіди, росіяни, КАМАЗ, Урал, вони зробили модифікацію їхнього вантажного автомобіля для умов сільськогосподарських умов. З огляду на це ми зробили аналіз наших розробок в нашій країні і звернули увагу, звичайно, на такий агрегат, який виробляється приватним акціонерним товариством «Укравтокрас». Автокрас. Це повністю українське виробництво. І от ми звернули увагу, що в них є в їхній лінійці енергетичних засобів автомобілів. Є повноприводний автомобіль масою 11,7 тонн, потужність 330 кінських сил. І він повністю підходить під наші вимоги, для вимоги поля. Для того, щоб забезпечити швидкі виконання операцій сільськогосподарських на полі, ну для тягових операцій, в нього є 5 швидкостей, які забезпечують до 15 км за годину швидкість. Тобто він повністю в нас влаштовує за рахунок того, що в нього є встановлена підкачка шин, ми можемо при русі по автомобільними шляхами підвищувати тиск в шинах, при русі по полю ми зменшуємо тиск до необхідного, до 0,8 атмосфер. І цим ми зменшуємо тиск на ґрунт і забезпечуємо дуже високий КПД щеплення. Ну і оце звернувшись до заводу, ми зацікавили його, вони дали нам нову машину, ми розробили начіпний пристрій до нього, який стандартизований до начіпних пристроїв, які є існуючих тракторів. І тобто ми можемо до нього причіпляти, агрегатувати всі ґрунтообробні знаряддя, які до класу 3. Тобто це трактори виробництва Харківського тракторного заводу. Ну і я думаю, що і більш потужніші. Провівши дослідження, ми зрозуміли, що на таких операціях, тягових операціях, ми ну, майже на тих самих рівні, такі як і трактори ну, такого призначення. Наприклад, трактор ХТЗ-172-21 з плугом 5.40, ПЛН 5.40 і от наш агрегат. Ми трошки програгаємо по паливу. Ну, це буквально там на... Ну, 1 літр десь, може трошки десь таких, в залежності від умов, в залежності від швидкості руху. Але на таких операціях, як транспортні, ми маємо транспортну швидкість 80 км за годину. Такі технологічні процеси, як внесення органічних мінеральних добрив, ми можемо використовувати по прямоточній технології внесення. Тобто поле, склад чи там навозосховище, і ми переїжджаємо в існуючих технологіях. То це трактор працює в полі, він не виїжджає, додатково йому потрібні транспортні засоби, перевантажувальні засоби, це і паливо, і люди, ну, тобто економія в нас тут значна.
крім того, що нам не потрібні такі перевантажувальні засоби, але ще й при внесенні вартості чи внесенні одного гектару ми витрачаємо в 2-3 рази менше палива, ніж аналогічний варіант з трактором. Тобто оці поєднання, комплексне поєднання цих позитивних, ну, і в ітогі, в кінцевому результаті дає значний позитив. Тим більше, що ми можемо, враховуючи із-за того, власник такого автомобіля, може, він, якщо він це не аграрне підприємство, а, наприклад, надає послуги, то він визначає для себе, що йому краще, чи зараз, чи на чому він краще більше заробить, чи на транспортуванні, то можна встановлювати самоскид, самосвальний бункер і кузов, і надавати послуги, допустим, з транспорту. Якщо немає таких на ринку пропозицій чи замовлень, то він виконує інші операції. Тобто завантаження протягом року його збільшується, ну, декілька разів порівняно з трактором. Цей агрегат в першу чергу пристосований для крупних підприємств і господарств. А планується в майбутньому щось подібне для малого фермерства? Я думаю, що так. Кременчуцький автомобільний завод має широку лінійку різних і двохвісних, і трьохвісних автомобілів із різною базою, з різними параметрами, з різними потужностями двигунів. Тобто нема нічого стримуючих факторів ніяких. Єдине, що був замовник, і, тобто в такому плані, і кошти. Якщо ми, проаналізувавши ринок, розуміємо, що не може зараз новостворені підприємства купляти це. Тому що, наприклад, якщо буде хтось купляти такий агрегат, то в нього вже якісь є знаряддя, вже якісь є, наприклад, розкидач органічних добрив або мінеральних. Ми для цього, для таких умов, ми розробили цю начисну систему, яка з'єднується з ним, і також зробили вал відбору потужності, який може приводити в дію ці агрегати, тобто причепні агрегати, які в господарстві існують. Звичайно, що якщо ми будемо, ново створюється господарство і будуть куплятись нові енергетичні засоби, то агрегати на цей енергетичний засіб, наприклад, розкидачі органічних, мінеральних добрив, вони будуть на 30% дешевші в порівнянні з причіпними, тому що вони встановлюються на раму автомобіля і не потрібно ні потужна їхня рама, ні колеса, які, якщо вони причіпні, ні сниця, ні гальма, електрика для повороти, там стопи. Все це у нас знаходиться на автомобілі. І ми встановлюємо цей кузов. Ми зробили таку систему агрегатування, що він без додаткового вантажопідйомного обладнання встановлюється на раму автомобіля. Ми спускаємо шини, рама опускається порядка 10-7 сантиметрів. Ми спокійно під'їжджаємо під, а попередньо цей енергетичний модуль, він стоїть на таких лапах, він, ми можемо подивитись в інституті його, для прикладу ми можемо зняти. І ми під'їжджаємо під нього, накачуємо шини і піднімаємо його з тих опор. І він і тоді вже фіксуємо на рамі і можемо агрегатувати. Також ми зробили гідропривод валовідбору потужності. За допомогою його ми можемо безступінчато змінювати оберти валовідбору потужності. Тобто встановлювати або 1000, або 540, або взагалі по відношенню до швидкості руху. Хочу вам продемонструвати, яку пристрій ми, як керувати начіпним пристроєм із кабіни водія. Ми розробили таку панель, і це керування основним гідроциліндром начіпної системи, і є 4 додаткових виводи для споживачів, які будуть уже на технологічних агрегатах. Все електромагнітним управлінням, все на електроніці, немає ні важелів, ні жостиків, ну і така комфортна кабіна, яка є
зараз Украс предоставив нам, встановлений кондиціонер, опалення, ну, всі умови для хорошої і праці.